На часі кримінальні новини. Сьогодні під час прес-конференції у Кременчуцькому міськвідділі поліції підбивали підсумки двох перших місяців нового року. Про напад на таксиста, грабіжника ліфтів та місячник здачі зброї дивіться у наступному матеріалі. За два місяці поточного року у Кременчуці побільшало тяжких злочинів. Наразі їх скоєно вже 412. Це на 273 більше, ніж торік. Також двічі підвищилася кількість крадіжок – 423, тоді як у 2015-му – 220. Але зменшилася кількість злочинів, пов'язаних з обігом наркотичних засобів – 16 у порівнянні з минулими – 27. Неоминуле місто і резонансні злочини. Правоохоронці затримали двох раніше судимих молодиків, які здійснили напад на водія таксі та заволоділи його автівкою. По статье 187 Уголовного кодекса Украины, то есть разбойное нападение, а также по статье 289, это незаконное завладение транспортным средством. Нами было установлено их непричастность к совершению порядка 10 краж на территории нашего города, а именно совершенных это кражи из автомобилей путем разбития стекла. В настоящий момент данные лица, ими избрана мера пресечения содержания по страже, идет дальнейшее следствие, и они ізолірований від общества. У Кременчуці грабують навіть ліфти. Здається, що тут можна пограбувати, але 22-річний кременчужанин викрадав з ліфтів гальмівні катушки. Крадій, раніше вже судимий, може отримати від 4 до 6 років позбавлення волі. У місті відбувся напад на 22-річного кременчужанина, місцевого фотографа, під час якого зловмисник заволодів фотоапаратом потерпілого та особистими речами. В течение суток нами був задержаний 17-літній житель міста Кременчуга, который путем открытого доступа завладел, при нанесении ему телесных повреждений, завладел его фотоаппаратом, а также мобильным телефоном. Нами начато также уголовное производство по статье 186, то есть грабеж части 2 Уголовного кодекса Украины. На останок прес-конференции начальник Кременчуцького міськвідділу поліції Вадим Могила повідомив, що з 1 по 31 березня у місті триває місячник здачі зброї, під час якого кременчужани зможуть здати на зареєстровану зброю без будь-якої відповідальності. Наразі вже но 12 одиниць зброї. Также, если у них имеется на хранении незарегистрированное охотничье оружие, в последующем они могут его оформить как законно и пользоваться на всех законных основах.